Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Мене звати Ярина Марків. Саме час підбити інформаційні підсумки 16 січня. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Небезпечний кашлюк. Як захистити від хвороби? Незаконні АЗС. Методи боротьби. Земельні питання. Чия територія? Фестиваль колядки. Традиції регіону. Внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі вкотре загинув один військовослужбовець Об'єднаних сил. Трагедія сталася 15 січня. Відповідну інформацію оприлюднив прес-центр операції Об'єднаних сил на своїй фейсбук-сторінці. За даними штабу, упродовж доби 15 січня проросійські бойовики 9 разів порушували режим припинення вогню. Участь у обстрілах брали снайпери. Щодо ситуації на ділянках розведення, то на всіх трьох – Золоте, Петрівське та Станиця Луганська – вона є стабільною. У Станиці Луганській, зокрема, працюють як співробітники ДСНС, так і представники Червоного Хреста. Перевезення населення тут між відновленим мостом та контрольним пунктом здійснюється автобусом та двома електромобілями. Перевезено вже понад 4 тисячі пасажирів. Київський районний суд Одеси обрав запобіжний захід завгоспу Одеського коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, де 4 грудня сталася смертельна пожежа, в якій загинуло 16 людей. Завідувачку господарством економічного коледжу на Троїцькій в Одесі Тетяну Фомич 15 січня суд відправив під нічний домашній арешт з 22 години вечора до 6 ранку на 60 діб. Жінку підозрюють у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Правоохоронці наполягають, що вона не вжила жодних заходів для усунення порушень, ба більше, не забезпечила евакуацію учнів та персоналу в день трагедії. Сама Тетяна Фомич переконує, що її обов'язки – контроль за дотриманням санітарних норм та забезпечення кацтоварами, а не пожежна безпека. За неї, мовляв, відповідає інший співробітник коледжу. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк звернулись до прем'єра Олексія Гончарука. У колективному зверненні йдеться про те, що для Закарпатської області вкрай потрібне фінансування на реалізацію програми розвитку українських Карпат, побудову залізничної колії для сполучення зі Словаччиною та іншими країнами Євросоюзу, направлення коштів на протипаводкову програму ТИСА та відновлення об'єктів протипаводкового захисту, повернення коштів дорожнього експерименту, відновлення фінансування на ремонт доріг, що пролягають Виноградівським та Іршавським районом, а також на побудову нових пунктів пропуску та розбудову існуючих на кордонах з Румунією, Угорщиною, Словаччиною та Польщею. Також у зверненні зазначають, що попри указ президента про реалізацію програми про розвиток українських Карпат на 2020-2022 роки, у державному бюджеті на цю програму не передбачено ні копійки. Хоча в програмі йдеться про розбудову автошляхів, створення робочих місць та розвиток туризму. Необхідно виділити кошти й на адаптування залізничної колії, що могла б сполучати Закарпаття зі Словаччиною та іншими країнами Європи до європейських стандартів. Наголошують народні депутати і на тому, що Закарпаття досі не отримало кошти від митного експерименту за 2018 рік. Йдеться про 101 мільйон 434 тисячі гривень. Ці кошти вкрай необхідні для фінансування робіт з ремонту доріг в області. З 2007 року не фінансується протипаводкова програма ТИСА та не виділені кошти на відновлення дамб після паводків 2017 та 2019 років. Необхідні кошти і для завершення ремонту доріг, в тому числі і в межах Виноградівського та Іршавського районів, де важковаговий транспорт руйнує покриття. Окремого фінансування вимагає і розбудова нових та вдосконалення діючих пунктів пропуску з країнами ЄС. Народні депутати, які направили звернення до прем'єра, просять вжити невідкладних заходів у розгляді вказаних питань. Верховна Рада України ухвалила в цілому закон про повну загальну середню освіту. За відповідне рішення проголосували 327 народних депутатів, троє – проти, ще 54 – утримались. Законопроект покликаний урегулювати питання доступності та забезпечення рівного доступу дітей до повної загальної середньої освіти. Йдеться, зокрема, про доступність для дітей з особливими освітніми потребами, а також про територіальну доступність освітніх закладів.
Також діти на тривалому стаціонарному лікуванні зможуть отримувати захищене законом право здобувати освіту в медзакладах. Запроваджується і можливість створювати у початковій школі різновікові з'єднані класи. Закон також розширює доступ дітей з національних меншин та корінних народів до вивчення державної мови та водночас гарантує умови навчання рідною мовою. Щодо роботи вчителів, то перший рік роботи молодий вчитель проходитиме педагогічну інтернатуру. В її межах отримає наставника, який буде зобов'язаний надавати консультації молодому фахівцю та допомагати йому стати успішним у своїй справі. Наставник за це отримуватиме додаткову 20% надбавку. Застава для кандидата на посаду мера Ужгорода зросла в 40 разів. Якщо суттєвих змін у розмірах застав кандидатів у президенти та до парламенту не відбулося, то згідно з новим виборчим кодексом застава у місцеві ради у порівнянні із місцевою кампанією 2015 року зросла майже в половину. Цьому передувала представлена у кодексі формула розрахунку, коли розмір застави визначається з розрахунку 4 мінімальні заробітні плати на кожні 10 тисяч виборців. Попередня формула передбачала цю ж кількість зарплат, але на кожні 100 тисяч виборців. Однак така формула є актуальною тільки для кандидатів у міські голови в облцентрах та містах із кількістю виборців від 90 тисяч і більше, для партій, які реєструватимуть свої списки до обласних рад, міських рад у облцентрах та містах із кількістю виборців від 90 тисяч і більше. Таким чином, розмір застави для кандидата на посаду міського голови Ужгорода та керманича Мукачівської ОТГ складе 170 тисяч гривень. А для міст-мільйонників сума взагалі захмарна. До прикладу, застава на місце мера Києва сягає 4 мільйони 5 тисяч гривень. Для порівняння, у 2019 році кандидат на посаду президента вносив заставу в 2,5 мільйони гривень. У десятки разів зростає і вартість реєстрації списку кандидатів до обласних рад. Так, грошова застава для реєстрації партійного списку в Закарпатську обласну раду складатиме 1 мільйон 760 тисяч гривень. Децентралізація – процес, що охоплює все більше населених пунктів Закарпаття і України в цілому. Однак він не завжди проходить мирно. Яскравий приклад – Горондівська ОТГ. Ще 2 роки тому жителі сіл Горонда, Страбичово і Жнятино домовилися про створення територіальної громади. Проте ОТГ ще досі не сформована. Що ж стало причиною, дізнавалися мої колеги. Ще весною 2017-го жителі сіл Горонда, Страбичово і Жнятино, що на Мукачівщині, домовилися про об'єднання в одну територіальну громаду. Однак часом у Жнятині відмовилися від такої ідеї і повідомили, хочуть об'єднуватися з Мукачевом. Та як стало відомо згодом, такої позиції притримуються не всі жителі цього села, а лише невелика його частина на чолі з головним ініціатором – сільським головою. Хотіли б знайти, звісно, ми б хотіли дуже знайти у Горонду, тому що я й сам з Горонда. Сільський голова хоче до Мукачева і його прихильники. Там людей може 120, може 150. Хочуть до Мукачева, тому що він їм не роз'яснив, які їхні позиції. Він обіцяв, що до чого, але так, як ми проти, деякі депутати проти цього, тому що ми за Горонду, щоб у нас там переплетені. Пані Наталія каже, переконана, люди просто залякані, саме тому підтримують сільського голову. Люди бояться говорити, люди думають одно, говорять інше. І ми хочемо йти в Горонду. На що в мій адрес пішли погрози? І від нього, і від його жінки. За словами пана Едуарда, з Мукачевом буде краще, але на питання чому, точно відповісти не може. Люди одні хочуть до Горонди, а інші хочуть до Мукачева. Я думаю, що до Мукачева було б непогано. А чому? Великий город, більші можливості. І так всі ходять в Мукачево, лікарня, то все, всі проблеми. Може би рішалися краще оці дороги. Пані Ірина, жителька села Жнятино, також підтримує ідею приєднання до міста. Каже, її позиція така, бо працює у Мукачеві. Ми звикли до Мукачева. Там лікарні і то все, я там працюю. Деякі жителі села Жнятино все ж зголосилися говорити на камеру. За їхніми словами, рішення приєднатися до Горондівської ОТГ буде найоптимальнішим. І щодо цього існують об'єктивні пояснення. Майже у нашому селі кожна друга родина, кожній другій родині проживає житель Горонди і Страбичова. Дітки Жнятинської школи номер 1 вчаться у селі Горонда.
вихованці з Горонди виховуються в дошкільному закладі. І, мабуть, кожна родина тісні зв'язки підтримують родини. Стрибичов і Горонду відділяє всього залізничне полотно. Від Жнятина до Горонди, ну, якихось там 300 метрів. От знайдіть мені в нашому краю такі три села, щоб вони так були рядом. То можна вже вважати одна громада. Той час, коли жителі сіл Страбичово і Горонда вже успішно співпрацюють в новоствореній ОТГ, жнятинці й досі залишаються на роздоріжжі через бажання одних рухатися вперед та небажання інших відпускати владу зі своїх рук. Рада схвалила легалізацію грального бізнесу в Україні. За ухвалення відповідного законопроекту про державне регулювання діяльності щодо організації і проведення азартних ігор проголосували 260 народних депутатів, при необхідному мінімумі в 226 голосів. Зазначимо, законопроектом пропонується легалізувати азартні ігри та розміщувати гральні автомати й казино у готелях з 3-5 зірками. Також передбачається збільшити вік гравців від 18 до 21 року. До того ж, гральний бізнес в Україні не буде працювати під виглядом державних лотерей. В Мукачеві викрили і припинили діяльність грального закладу. 15 січня співробітники управління стратегічних розслідувань разом із працівниками поліції Закарпатської області виявили факт функціонування грального закладу. У одній із будівель по вулиці Зеленій в місті Мукачево правоохоронці проводять огляд приміщення та перевірку наявної техніки. Наразі вилучено 18 комп'ютерів та моніторів. Діяльність закладу припинено. Поліція закликає усіх громадян, які мають будь-яку інформацію про можливе функціонування підпільних гральних закладів, повідомляти про це на лінію 102, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Боротьба з тіньовою економікою в області, зокрема з нелегальними АЗС, гральним бізнесом тощо. Такій темі присвятили брифінг у прес-центрі Закарпатської ОДА. Спікери заходу, виконуючий обов'язки голови ОДА Олексій Гетманенко, начальник головного управління Нацполіції в Закарпатській області Олександр Канцідайло, в.о. прокурора Закарпатської області Андрій Манькут та начальник головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області Олексій Петріченко розповіли журналістам про ситуацію у краї з тіньовим бізнесом та способи запобігання і протидії тіньовим схемам у 2020 році. Детальніше – Ірина Ковальчук. Аби протидіяти нелегальній діяльності автозаправних станцій на території Закарпаття створено міжвідомчу групу. Вже можна говорити про результати її роботи. Так, за період з 26 грудня 2019 року по 15 січня 2020 припинено діяльність 43 АЗС. Ще 14 демонтовано самостійно. Також зареєстровано 2 кримінальних правопорушення щодо реалізації незаконно виготовлених нафтопродуктів. Загалом за цей час вилучено 28 тонн палива на суму майже 800 тисяч гривень. Спочатку 2020 року оперативними підрозділами головного управління ДФС у Закарпатській області припинено діяльність 4 АЗС, що здійснювали діяльність без необхідних дозвільних документів. В результаті вилучено 14,6 тонн паливомастильних матеріалів на загальну суму 485 тисяч гривень. Крім цього, вилучено автозаправочні комплекси орієнтовної вартості 900 тисяч гривень. На цих всіх посадових осіб складені відповідні адмінпротоколи. Буквально вчора вечором була виявлена нелегальна автозаправна станція в одному з сіл Тячівського району, яка діяльність якої маскувалася просто під склад зберігання паливно-мастильних матеріалів. Станом на сьогоднішній ранок вилучено 2 тонни пального, резервуар, повністю обладнання цієї автозаправної станції. Паралельно підрозділами поліції у Закарпатті вжито оперативно-розшукові заходи з метою ліквідації нелегальних гральних закладів та притягнення винних до відповідальності. Адже це не тільки протидія тіньовому бізнесу, а й вирішення загальнолюдської проблеми – ігроманії. А це тягне за собою негативні наслідки для сімей. Припинених 349 гральних закладів. В принципі, коли активно почали цю роботу, тобто нами безпосередньо було задокументовано 15 кримінальних проваджень, по яких припинено діяльність 25 гральних закладів, вилучено вже більше 340 одиниць грального обладнання, це і гральні автомати, комп'ютерна техніка, столи для гри в покер.
Ужгородський, Мукачівський, Виноградівський та Тячівський райони у лідерах по кількості закладів нелегального бізнесу. 10 особам оголошено про підозру, а організатор наразі перебуває у СІЗО. Правоохоронці і надалі будуть моніторити та протидіяти тіньовим схемам у краї. Позиція є спільна і обладміністрації, і Національної поліції, і прокуратури, і Державної фіскальної служби щодо недопущення в подальшому функціонування гральних закладів. На сьогоднішній день ми маємо припинених 349 гральних закладів. Зарплату вчителям, пенсію пенсіонерам, лікарям і всім іншим. І для цього потрібно, щоб ті учасники ринку, які працюють легально, які легально сплачують податки, які здійснюють ці умови, ми повинні бути таким сервісом і допомогою для тих. Але маємо жорстко ставитися до тих, хто порушує закон, не платить податки. Дуже добре, є висока громадська ініціатива місцевих мешканців, тому що не все можна осягнути, не всі села, там якісь, як то кажуть, закапелки, де ті ділки здійснюють свою таку підприємницьку діяльність. Спікери подякували активним закарпатцям за сприяння у цій боротьбі, адже без сигналів громадськості не було б реакції правоохоронців. Тому і надалі просять краян сприяти у протидії нелегальній діяльності будь-яких закладів і повідомляти про підозрілі факти. Хочу звернутися до всіх, до засобів масової інформації і до через вас, до бізнесу, із закликом, щоб всі вели абсолютно чесно і прозоро свій бізнес. І суспільство прагне кардинальних змін, і ми повинні почати кожен з себе. І, як казав відомий американський бізнесмен Генрі Форд, бізнес, в якому немає нічого, крім грошей, це поганий бізнес. Дії правоохоронців, суспільна свідомість і політична воля – ось запорука успішної боротьби з тіньовою економікою, яка дасть можливість покласти крапку на легальній діяльності, резюмував Олексій Гетманенко. На Тячівщині припинено роботу двох нелегальних АЗС. Прокурорами прокуратури області та Тячівської місцевої прокуратури спільно із слідчими в Закарпатській області припинено роботу автогазозаправної станції, яка нелегально функціонувала у СМТ «Тересва». У ході слідчих дій правоохоронцями задокументовано факт незаконної продажі пального на вказаній АЗС без дозвільних документів. Резервуар з дизельним пальним демонтовано, інший з газовою сумішю – опечатано. Загалом вилучено 2 тонни пального та інше обладнання. Роботу іншої АЗС, яка функціонувала у СМТ «Тересва», в обхід податкового законодавства припинено учасниками міжвідомчої групи з питань протидії нелегальній діяльності автозаправних станцій та автогазозаправних пунктів на території області. Наразі її опечатано. Вилучено 6 тонн палива, резервуар та паливну колонку. Співробітниками ДФС у Закарпатській області складено на власника АЗС адмінпротокол, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. На Виноградівщині водій збив людину. Жінка померла у кареті швидкої допомоги. Вчора, 15 січня, на службу 102 надійшло повідомлення про те, що в селі Фанчиково автомобіль наїхав на пішохода. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила, що близько 19 години вечора 39-річний місцевий мешканець, рухаючись по вулиці Головній на автомобілі «Фіат Добло», не впорався з керуванням і здійснив наїзд на жінку-пішохода. 56-річна жителька села Фанчиково померла в кареті швидкої допомоги, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Водія освідчено, навміст алкоголю в крові. Чоловік за кермом був тверезим. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Земельні питання – проблема, якою стурбовані підприємці Тячівщини. До нашої редакції звернувся місцевий житель селища міського типу Солотвино, який вже у судових залах відстоює право власності на землю, яку раніше отримав під забудову автостоянки. Деталі справи дізнавались мої колеги. На цій території ще 1996 року була затоплена місцевість. Глибина води подекуди сягала 2 метрів. Проте підприємці висловили бажання на цій ділянці створити автостоянку. І нам була виділена оця територія. Тут колись був, значить, 1 гектар. Ну, потім, значить, треба було ще комусь, значить, нам просто виділили 35 сотих. Ми її осушили, користувалися.
буквально года два тому назад мені дзвонить друг і каже, чуєш, в геокадастрі у нас, каже, оттяпали із стоянки, як оттяпали, отак. Стоїть, каже, геодані. І в геоданих, каже, от така ситуація. Тоді власники землі почали дізнаватися, хто ж претендує на цю землю. Коли зрозуміли, що ім'я конкуренти їм не скажуть, звернулися до адвоката. Витягнути в тому документи вдалося тільки по рішенню суду. І то з такою проблемою, що навіть я вам не представляю. Пан Василь підозрює, що отримані документи складені невірно, а можливо навіть із порушенням законодавства. Невооруженим глазом видно, що підпис під тим рішенням фальшива. Це не бувшого покійного голови Томаша Йосипа Івановича. Справа вже дійшла до суду, і рішенням Тячівського районного суду землю залишили за Василем Владом. Тепер вони подали апеляцію на обласний суд. Чого вони подали, я не розумію. Прокоментував ситуацію і селищний голова. Взагалі ця проблема виникла ще в 2003 році. Спершу, коли почали давати кадастрові номера земельним ділянкам. Цей процес був не обов'язковим. В зв'язку з тим, значить, деякі державні акти і документи на землю, скажімо так, висвітлюються на кадастровій карті України, а ті старі, виконані в 90-х роках, без кадастрового номера, їх не існує на кадастровій карті України. Наразі ж зовсім скоро справу знову розглядатимуть у апеляційному суді. А вже у підсумковій програмі «7 днів» дивіться деталі земельних сутичок у Солотвіні. За 11 місяців 2019 року в Україні зареєстровано 2063 випадки кашлюку. На жаль, на Рівненщині від цієї, здавалося б, легкої хвороби померло немовля. Більше про захворювання, хто в групі ризику, а також як вберегтися, дізнаєтесь за мить. Нещодавно на Рівненщині від кашлю померло немовля. Здавалося б, звичайний кашлюк, а призвів до фатальних наслідків. Хлопчику був місяць, і він не був вакцинований, оскільки не досяг відповідного віку. Люди в мережі обурюються, як дитина могла бути вакцинована, якщо відповідно до національного календаря щеплень для профілактики кашлюку потрібно зробити 4 щеплення у віці 2, 4, 6 і 18 місяців. А як він міг бути вакцинований, якщо перше щеплення робиться в 2 місяці? Не був вакцинований за віком. Дитині 1 місяць, перше щеплення проти кашлюка в 2 місяці. Що ви пишете, не вакцинований за віком? Мати не була вакцинована. Насправді забезпечити захист дитини в перші місяці життя можна вакцинацією матері. Медики кажуть, оптимальним терміном є щеплення у період з 27 до 36 тижня вагітності. Однак не варто забувати, що дуже важливий і колективний імунітет. Протягом 11 місяців 2019 року в Україні планово вакциновано 3 дозами вакцини проти кашлюку, дифтерії та правця лише 74% дітей першого року життя. Кожна мама, нехай вона думає про природній якийсь імунітет, але я не думаю, що ми всі готові для того, щоб нашу дитину запустити в цей природній відбір. Тобто кашлюк є і він завжди був, і враховуючи те, що наше населення так несерйозно відноситься до вакцинації, якісь відмови, звісно, він є, буде і нікуди не дінеться. Додамо, що в сім'ї загиблого на Рівненщині хлопчика є ще 5 дітей, і всі вони не щеплені за відмовою батьків. Кашлюк – це інфекційне захворювання дихальних шляхів, викликане бактерією. Легко поширюється від людини до людини, здебільшого – повітряно-крапельним шляхом під час кашлю чи чхання. Дітям до року він дуже небезпечний, тому що він теж дає кашлюкові пневмонії, ускладнення. Взагалі неприємне дуже захворювання, коли людина 2-3 місяці так кашляє, що аж мусить зупинитися і дубльовання, і до всього. Додамо, що дорослі рідко, але також хворіють на кашлюк. Пневмонія є відносно поширеним ускладненням від кашлюку. Рідше виникають конвульсії й ураження головного мозку. Симптоми зазвичай з'являються через 7-10 днів після інфікування. Під час перших негайно звертайтеся до лікаря. Унікальна традиція проведення фестивалю колядки у Нижньому селищі вже 3-й рік поспіль стає прикладом об'єднання громади довкола традицій Закарпаття. Цьогоріч захід був і справді автентичним. Побувала на ньому і знімальна група наших колег із РТК «Хуст». У
унікальний, атмосферний та по-справжньому душевний. Все це про неймовірний фестиваль колядки «Хустецька долина», який вже втретє проводиться у мальовничому селі Нижнє Селище. Головною метою свята було і залишається збереження традицій нашого краю та гуртування людей довкола незмінних християнських цінностей. В Хустському районі і різні традиції, і різні села по-своєму колядують. І я не хочу применшувати роль і значимість інших населених пунктів, але і казати, що ми особливі, можу сказати, що ми такі, як ми є. Ми хочемо зберегти традиції наші, закарпатські, колядки, молодь залучити, щоб вони продовжували ті традиції, які започаткували наші діди і прадіди. Коляди – це безпосереднє віддання нашої хвали Всевишньому в той період часу, коли він народився, коли він прийшов на землю і відкупив нас від тих земних гріхів, які в кожного з нас на сьогоднішній день 100% є. А от така автентичність, яка збереглася саме у Хустському районі і в Нижньому селищі, вона заслуговує на те, щоб передати нашим нащадкам саме в первинному оцьому вигляді всі безпосередньо ті коляди, які є і збереглися на сьогоднішній день, які нам передали батьки, діди, наші предки. У ці святкові дні все довкола сповнене духом прославлення народження Спасителя. І колядка символізує собою саме дух Різдва Христового. Благовість про те, що на землю зійшов сам Господь. Господь зійшов, взяв на себе людське тіло, прийшов для того, щоб спасти людство від гріха, прокляття і смерті, щоб показати людям дорогу до спасіння, дорогу до вічного життя. Ми в ці дні приносимо в дар Богу мелодію наших душ і піснеспів наших сердець. Колядка – це є код нашого народу. Вони прославляють цим Бога, вони через колядку радуються. І колядка, і молитва самим тіснішим образом людей об'єднують. Тож в захваті від фестивалю були і юні колядники. Хто вам допомагав вивчати ці колядки? Нам допомагала вивчати ці колядки матушка Надія. Ми їй дуже благодаримо, що вона нам допомогла вивчити ці колядки, ми без неї не впорались. Ми церковний хор села Копашнево, співаємо в церкві. З нами нас колядки вчила матушка. Дуже радісна подія. Ми знаємо, що Різдво Христово для нас усіх великий праздник. Все починається з народження. З народження Христа розпочинається, як каже наша віра, і все. Ми дуже раді, що є такі люди, які можуть організовувати так, вкупу збирати всіх рідних, всіх близьких, односельчан, навіть із ближніх сіл є такі, що ну, от така коляда дуже гарна, вона згуртовує людей, вона допомагає дружно жити. Ми дуже раді приймати участь вже третій рік. Колядка – це для мене якесь божество, це магія для нас неповторна. Сьогодні ми з нашим церковним хором прибули сюди, щоб привітати всіх з Різдвом, а також з Святим Василом. Звичайно, разом із місцевими колективами цього вечора гостей радував заслужений Закарпатський академічний народний хор.
колядування Хустецької долини. Це такий унікальний фестиваль, де кожен колядує колядки свого села, свої рідні традиційні пісні духовні. І це дуже важливо, тому що дуже важливо зберігати і ці традиції, які в нас в народі передаються з покоління в поколінь. І якраз Закарпатський народний хор і для себе багато чого бере. І, звичайно, в нас величезний репертуар тих колядок і щедрівок закарпатських і різних обрядових дійств. Завжди тут дуже тепла обстановка, дуже нас щиро публіка приймає і взагалі хочеться нести ту звістку радісну про народження Богомладенця і людям теж. І ми з радістю колядуємо, з радістю виконуємо якісь народні пісні, щоб звеселяти людей кругом і у вас теж. На Хущині дуже, дуже приємно нам теж з колядами виступати. Фестиваль колядки – це вже незмінна традиція для відзначення релігійного празника Василія Великого у Нижньому селищі. Колядницький фестиваль обов'язково прославлятиме ім'я Христове і в майбутньому. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра дивіться про таке. Вбивство на АЗС. Чергове засідання. Реконструкція вулиці. Підтримка нардепів. Такими були головні події четверга. Залишайтесь разом з МСТУДІО. Нехай щастить!